Жіночі секрети успішної кар'єри. Про це говорили в Кам'янському на молодіжному форумі «Територія сучасної жінки». Він пройшов за ініціативи молодіжної ради, а організатором виступило управління молоді та спорту міськради. Серед спікерів – відома спортсменка, директорка ресторану та керівниця комунального закладу. Подробиці у сюжеті. Лідерство, психологічна рівновага, здоровий спосіб життя, догляд за собою. Ці теми були у центрі уваги на форумі «Територія сучасної жінки». Цікавим та корисним стало для учасниць і спілкування з успішними та відомими жінками Кам'янського. Своїми секретами ділилася срібна призерка Олімпіади з академічного веслування, бізнес-вумен та керівниця Центру молодіжних ініціатив. Ті дві речі, можливо, про які б я хотіла сказати, да, ну, такі найважливіші, да, в моїй роботі, до яких я завжди дотримуюсь, це от перше, це завжди слухати себе. Ми дуже часто там намагаємося умовно там, да, знайти як спосіб, як там побудувати успішну організацію, або як там щось зробити, як там досягти успіхів десь в якійсь професії, але дуже рідко запитуємо себе, чи хочемо ми цього взагалі. Любий. Какие-то неудачи, потому что они, ну, по-любому встречаются, случаются в жизни любого человека, нас стимулировали с двойными или с тройными усилиями трудиться, вырываться в эту борьбу. Форум для жінок прийшов за ініціативи молодіжної ради Кам'янського. Він тривав 2 дні. Після всі учасниці отримали сертифікати та подарунки. Я вважаю, що це дуже полезне мероприятие, тому що я за ці 2 дні узнала просто масу полезної інформації, дуже багато для себе заметок зробила, і для сучасних жінок потрібно узнавати цю інформацію, щоб потім використовувати її в будущем. Усі дуже натхнені, очі сяють і хочуть вже стати справжніми лідерками. У них усіх це є, тому головне, що у них є запал та бажання. Тому це головне, і я думаю, що у них все вийде. Організатор форуму «Територія сучасної жінки» управління молоді та спорту міськради там переконані. Такі освітні заходи мають проходити регулярно, аби жінки, які вже досягли успіху і побудували кар'єру, могли ділитися своїми секретами з молоддю. Мероприятие посетило очень многих известных и талантливых, успешных женщин. Участниками форума были молодые девушки от 16 до 35 лет. И очень прошло на одном дыхании, очень много полезного получили знаний, много было раскрыто тем. Організатори планують зробити такі форуми традиційними. Альона Вєтрова, Анна Агієва, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий».